Перехрестя фотографії Реймса та Чернігова. Так називається нова фотовиставка, яку днями презентували у французькому Реймсі. Офіційно відкрили експозицію виконуючий обов'язки міського голови Чернігова Олександр Ломако та заступник мера Реймса з міжнародних та партнерських відносин Дімітрій Уден. На представлених світлинах французький Реймс за часів Першої світової війни та Чернігів під час російсько-української війни. Фотографії нашого міста зробив українець Станіслав Сеник. Зокрема, на світлинах з Чернігова зафіксовані випускники однієї з руйнованих шкіл. Вони зображені на фоні їх навчального закладу, а також інших руйнувань, які спричинені злочинними діями армії РФ. Виставка експонується під відкритим небом на променаді Жана Луї Шнайдера. Це місце обрали не випадково. Кожного дня тут прогулюються і відпочивають багато людей, тож ці світлини мають привернути до себе увагу та показати, наскільки їх життя відрізняється від життя українців, в Україні яких нині триває війна. Олександр Ломако зазначив, що важливо, щоб світ побачив ці фотографії. Це свідчення жахливих злочинів Росії проти України. І світ має зрозуміти, що першими страждають прості люди, які втрачають житло, можливість життя. Важливо, щоб світ це розумів і не відчував якоїсь втоми від війни, бо ми в цьому світі широкомасштабної війни живемо вже більше року. Чернігів і Реймс дуже схожі між собою. Обом містам довелося пережити криваві події війни. Під час Першої світової війни французьке місто зазнало чималих руйнувань через дії загарбників. Чернігів у лютому 2022-го став своєрідним щитом для Києва та всієї України, не пропустивши російського агресора у глиб країни та мужньо відбиваючи усі атаки ворога. Проте дорогою ціною життя сотень мирних мешканців, значні руйнування інфраструктури міста, приватних будинків, житлових багатоповерхівок та шкіл. Через цю схожість місто, де коронувалися французькі королі, хоче внести свій внесок у відбудову нашого міста героїв. Нагадаємо, 8 травня Чернігів та Реймс офіційно стали містами-побратимами та підписали угоду про подальшу співпрацю, визначені й напрямки, за якими наші міста співпрацюватимуть в майбутньому. Зокрема, це галузі сміттєпереробки та водовідведення, культури, молоді та туризму. І це далеко не повний перелік. Thank you.